більше 8 місяців. Але унікальність цього продукту є те, по-перше, по ході ви бачили, який боктор, бачите, який зенон. Зенон має світло-салатовий колір. Він має його світло-салатовий, що споря, він його має такий же після зберігання. Це пізня капуста 130, але вона готова на реалізацію вже на 110-й день. Ви її можете сміло продавати як середню пізню капусту, через те, що вона досить м'яка, як ви її можете, дайте. Візьми рубаню. А ні, чи є це? Немає. Вона має тонкий листок, вона солодка сама по собі. От, але її можна продавати як капусту після зберігання більше 8 місяців. Зараз, ну це одна із самих ще не готових, але просто щоб показати саму структуру. Листочок бачите вверху, так? Це те, що я говорив, що не поламається, ви як. Це є унікальна і універсальна. За рахунок того, що вона готова вже на 110-й день. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.